Банда, всім привіт! З вами Діман. Сьогодні у нас на огляді круті, неймовірні тачки від світових брендів. Що це? І скільки це коштує? Зараз я вам все розповім. Не перемикайтесь. Ми з колегами вирішили продати це тату обладнання, знаєте кому? Вам? Ха! Пощастило, а вже ж! Знаєте чому? Тому що на цей товар буде скидка аж 50%. Так, 50%. Це дуже багато. Чому так? Тому що ми такі добрі люди, а вам потрібно. І щоб воно не лежало без діла, а творило чудеса, ми будемо продавати. Зараз все по порядку. Поїхали. Отже, перший наш учасник – це машинка Injecta Nano. Ха! Хто шарить, той в курсі, що в Україні її взагалі фіг купиш. Вона коштує, знаєте скільки? На сайті. 30 тисяч гривень. А у нас по сценарію. Ми її можемо віддати вам за 14 тисяч гривень. В чому її фішка? Зараз розкажу. Фішка, фішечка, фішуля. Яка? Отака. Що тут стоїть БК-мотор і плата ця із програмою, яка запрограмована на круту стабільну роботу. Всі модулі, все вкрашуємо, вообще пофіг. Якщо у простій машинки, які зараз роблять всі, і з часом 2, 3, 4, там скільки років, не знаю, воно стирається, здихає мотор, то цьому пофіг вообще взагалі. Тут може тільки гавкнутися ексцентрик або підшипник. Ну, я у неї спрашував, вона казала, що у неї все ок і буде вона жити довго і щасливо. Так що, от, тут є штовхач в комплекті, а також на зміну штовхачі, які міняють свою м'якість, як правильно, фіг його знає. Так, і у нас є інструкція, де показано, що, як і чим це робити. Такі тачки виготовляли із різних матеріалів, саме яких пластик, авіаційний алюміній і карбон. Ця карбон, що це вам каже? Знаєте що? Що вона міцна і легка. Во! Слідуючий учасник у нас Cheyenne Pen. Отака цяцька, ля. Ху! Сам би був, та гроші треба, знаєте? Крутелик, да? Взяв руку і радуюсь, як дитина, отвечаю. Така прикольна. І мені не то, що кажеться. Я просто впевнений, що під татуаж, брови, губи, вообще тема дівчатам буде. Є ще одна така. Але вона трошки шумить. Взагалі їхня ціна на ринку. Ну, провод, всі діла. І перехідники є у нас теж один, правда. Хто встигне, той забере під цей провод, щоб в блок втикати в любий. А якщо вам достанеться тачка без перехідника, то він там 3 копійки стоїть на будь-якому сайті. Є ще одна тачка. Близнюки, ба? Вони на ринку коштують 26 тисяч гривень. Ми продаємо за 13 цю. І за 100 баксів цю. Чиста символічна ціна. Чого? Того, що вона трошки шумить. Якщо хтось буде брати, питати, ми окреме відео можемо вам скинути з колегами. Трошки шумить, вона, це може підшипник шуміть, але є такі взагалі случаї, що шумить та й шумить. Знаєш, і півроку, і рік, і два воно шумить, нікому не мішає. Трошки гучніше робить. Зараз мені просто лінь втикати цей блок, шукати вилку, розетку. Ладно, зніму, як воно працює. Не полінився, вже домой йшов. Все, вмикаю. Ця машинка за 13 тисяч, вона коштує 26. Ідеально працює. Зараз включу та, що тарахтить, та, що стоїть не 13, яка ціна 26, а за 100 доларів, тобто 4 тисячі плюс-мінус. Цю вимикаю. Чуєте? Шумить трохи. І тепер цю знову, яка ідеально працює. От така штука. 13 і 4. Продовжуючи тему Cheyenne, у нас на сцені Cheyenne Spirit. Та-дам! Вона коштує 14 тисяч аж. Ця хоче до вас за 7.
7 тисяч гривень. Це більше, ніж 6 і менше, ніж 8. Все просто. На жаль, коробки не зберіглось, але зберігся шнур, провід, дріт. От він. Все чітко працює, не шумить, не тарахтить. Хто бачить, що гайки нема, спитає. Га, а я вам скажу, якщо ти питаєш, то ти не в темі. На шаєнах таких, де накручується держак, сам держак і йде із гайкою. Щоб не купляти держак оригінал, він там стоїть супер дорого. Можна взяти китайську копію на любому тату сайті. Вона хоче малювати в твоїх руках. Сама сказала. І ще одна тачка, це моя тачка. Це тачка артист. Чому я її продаю? Тому що Minimake Tattoo, дуже дякую. Подарували бездратовий пен на батарейках. І вона вже лежить десь місяць, може менше. Лежить і каже, хочу працювати. Я як в студію, чесно, заходжу, чую голоса. Думаю, хто це каже? Артистик мені каже, Діма, я ж создан для того, щоб робити. Чого я тут лежу? Продай мене хоч комусь. І матюки потім пішли. От такі справи, друзі. Продам її в місті з держаком за 2,5 тисячі гривень. Не знаю, скільки вона ще пропрацює, але в моїх руках вона дубасила чітко, конкретно і кілька років. Поки вона не казала, що збирається вмирати, і слава Богу, будемо думати о хорошому. Зайчик, все. Тепер на сцену у нас виходять блоки живлення. Почнемо з Шаєна. Це вже у нас традиція. Це блок називається ПУ чи ПА-2. Я не шарю, чесно, я з села. Їм мало працювали, виглядає як новий майже. Протруся, щоб блистів. Во. Блок живлення на дві тачки. Один, два. Рахувати вміє, відповідаю, такі є, ба. Так що, кому потрібно, пишіть. Його ціна 10 тисяч гривень, але ми віддамо за 5, 50% скидку. Пам'ятаєш, я ж обіцяю. О, стоп. Нашов коробки, тут же ще оця штука, балачок в розеточку, бабах. І блок туди. Коробочка, навіть чек, по-моєму, є. Чи щось таке. Ага, прикольно. Тепер у нас Critical Atom X. Ту-ту-ту-ту. Про Atom X блок я дещо знаю, я їм працював 2-3 роки десь. У нас таких блока 2. Тут магнітики стоять, можна до любої залізної фігні з стола, там, якщо потолок у тебе теж залізний, то можеш теж бахнути як мігалку. Тут стоїть защита від перепаду живлення. Може і в шалені теж вона стоїть, але я не в курсі. Повинна стояти. Тобто, якщо світло моргає, блоку ніфіга не буде. Захищений, це плюс. Також тут є режим залипання педаль. Тобто, ти можеш працювати без педалі, якщо ти любиш ото пальцем тикати. А, ну, може, ти включив і робиш весь день, потім раз виключив. От кнопка залипання, вона по центру. Також є дві пам'яті. Одна, друга машинка і... О, байка цяцька. Дивись, тут є лайнер-шейдер, тобто на дві тачки. Перша, друга, там можна назвати по-разному, хоч гусі, утка. Це натиснутий був лайнер, а це шейдер. І міняє колір. Як міняє колір, покажу зараз. Із самого початку. Ставимо на 0, або скільки воно там, наверное, 5 мінімум. А ні, о, як бачиться. 1,5. І накидуємо. Блок дуже легкий, комфортний, компактний. Як я їм працюю, я накидую таку штуку, плівку синю. Продається в тату-магазах, щоб не мацати руками. Дуже зручно. До 17 вольт, так? Да? Ага. Два блока таких є. Вони коштують 10 тисяч гривень. Вони в ідеальному стані, не царапінки. 10 тисяч гривень стоїть, ми два блока по 5 тисяч вам можемо продати. Без проблем. Так що що, пиши. І тут йде в комплекті коробка, само собою. А на одному моєму блоці нема коробки, вибачайте. Є дріт, і оцей дріт, що вже в розетку втикається, ми вам подаруємо, того, що його не кладуть в комплекті.
Також, якщо блок, ти, тут нема кнопки вкил-викил. Тут, якщо ти його включив в розетку, він працює. Якщо ти пішов на перекур або закінчив роботу і не виключив його, пішов, він через 10 хвилин рівно, я це цікаво відвічаю. Він вимикається сам отак, просто тухне і все. Тобто нема вкил-викил, просто пам'ять, вольтаж і залипання, так, також магніти та защита. Мала шайба, легка така, надійна штука. Рекомендую. Банда, трохи забув сказати, на блоках Cheyenne і Critical є швидкий старт. Що це значить? Це значить те, що якщо модуль жорсткий, то на старті тачку штовхає сильніше блок. Як ти вмикаєш, воно жук жорстко, а потім іде стабільна робота. Якщо блок слабий, китайський або ще що, то тачка запускається важко і плюс далі вона робить не на максимальну мощність свою. А таке собі. Так що беріть гарний став, гарні блоки, і ваша тачка розкриє весь свій потенціал. Все ж хотів вам сказати. Дякую. Від Critical є моя педалька. Вона в мене працювала 2 роки. Батарейку. А, це вона шукає Bluetooth. Вона безпровідна. Якщо хочеш із проводом робити, то... Зараз пук, посвітліше зроблю. То сюди можна накинути провід. Класна штука. Батарейку поставив, 2 роки вона працювала в мене. І зараз до сих пор блима, бачите? Педаль ця коштує 6 з копійками, 6200, 6300, 6100, я вже не пам'ятаю. Нова. Вона в ідеальному стані. Я її продам вам за 3. На цьому все, друзі. Огляд закінчено. Дякую за увагу до тату-обладнання, а також до моєї творчості. Ціни я написав на 50% нижче, нагадаю. Все буде в описі, написано в стовпчик, щоб тобі було легше читати, замовляти. Якщо є якісь відгуки, інфа, пиши в пості. Для замовлення пиши мені в директ. Все просто. Все, гарного дня, вечора, утра. Всього. Іди малюй, сидіш, що то, дивися.